У студії Ірина Олах. Вітаю. Три людини шпиталізовані до обласної інфекційної лікарні Ужгорода з підозрою на інфікування коронавірусом. Про це сьогодні сказала директорка Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. За її словами, їхній стан задовільний. Перша особа, вона по віку, по історії подорожу підлягає обстеженні на COVID-19. Друга особа, вона є молодого віку, вона по історії подорожу підлягає і маючи гостре респіраторне захворювання, підлягає також обстеженню на COVID-19. Ще одна особа, яка також має скарги на гостру респіраторну вірусну інфекцію, але по історії хвороби підлягає також обстеженню на COVID-19. Двоє пацієнтів ізолювали вчора, ще одного сьогодні близько 13-ї години, розповів директор обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк. Порівняно з іншими двома має більше років, не будемо казати скільки, але він мав і задишку, крім того, має гіпертонічну хворобу і має цукровий діабет, тобто він у групі ризику. Додатково був дообстежений на гострі респіраторні вірусні інфекції, але ні грипу, ні інших респіраторних інфекцій не було знайдено. Інші двоє хворих, вони більш легкі, теж по історії подорожей і по клінічним проявам, вони теж підлягають дообстеженню. Чотирьох прикордонників Чопського прикордонного загону відправили на самоізоляцію. Про це Суспільному повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Це прикордонники, які працюють на КПП «Малий Березний». За її словами, їх обстежили лікарі. Симптомів коронавірусу у цих прикордонників не виявили. Два тижні тому, за інформацією Олени Трачук, вони контактували з людиною, у якої виявили коронавірус. Цю інформацію прикордонники отримали від Чернівецького обласного лабораторного центру МОЗ України. Склад зміни на інкубаційний період відведено від виконання службових обов'язків і після проведення обстеження медперсоналом їх спрямовано на самоізоляцію по місцям проживання. Після того, як закінчиться цей період і повторно буде обстежено персонал, їх лише після цього знову допустять до виконання службових обов'язків. Такі заходи проводяться з метою недопущення поширення коронавірусу і будуть вжиті до усіх, хто контактуватиме з ймовірно хворими людьми. Україна та Словаччина сьогодні домовилися про піший перехід для наших громадян до 19-ї години 22 березня. Про це розповіла речниця Чопського прикордонного загону Ольга Трачук. За її словами, нині з 9-ї ранку на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке сторони організовують перевезення українців. Наша знімальна група побувала на пункті пропуску. Детальніше про це розкаже Діана Фуско. Ілья Теліховський повернувся із Нових Замків, що на Словаччині. Розповідає, його футбольний турнір перенесли спочатку на 2 тижні, далі на півроку. Хлопець повертається додому на Львівщину. Що відкритий цей кордон пішохідний, і вночі виїхали в першій ночі на поїзді і автобусами добиралися. Прийшли в Словацький, підписали бумажки і нам поміряли температуру, буквально все. Хвилин 20-30 максимум. Як перетнув кордон, розповідає заробітчанин Василь Продан із Іршавщини. Спорт зібрали, провірили температуру, ну, дві минути забрали. Повертається із заробітків і житель Рівненської області Ігор Глєбов. З Братислави їдемо в Рівне. Там все зупинилося, позакривалося, поки що працювати неможливо. Будівельники. Організовано транспортування громадян України, які повертаються із країн Західної Європи до України в зв'язку з карантинними заходами і епідеміологічною обстановкою. Вони проходять прикордонно-митне оформлення на території пункту пропуску Вишня-Нємецьке у пішому порядку, доходять до лінії кордону і там з метою пришвидшення контрольних операцій, а також зручності для самих подорожуючих, прикордонники спільно з облдержадміністрацією та Державною фіскальною службою організували транспортне перевезення мікроавтобусами подорожуючих за лінією шлагбауму.
За словами Ольги Трачук, КПП «Ужгород» Вишні Нємецьке у такому режимі працюватиме до 19.00 22 березня. Діана Фуско, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Нагадую, тимчасово призупинено роботу на автомобільному пункті пропуску Солотвино. Призупинено пішохідне сполучення на КПП Малі Селманці, Малий Березний, Лужанка, Косино, Вилок, Дзвінкове, Дяково, Солотвино. Закриті залізничні пункти пропуску Ділове та Тересва, а також аеропорт Ужгород. Міжміське та міжобласне сполучення транспорту буде припинене від завтра. Про це сьогодні сказав виконувач обов'язків голови Закарпатської ОДА Олексій Гетьманенко. Всередині міст маршрутки будуть працювати автобуси, а завтра з 12 години дня за рішенням Кабінету міністрів міжрайонне і обласне транспортування буде припинене. Понад 11 мільйонів гривень виділили в Ужгороді на придбання апаратів штучної вентиляції легень. Депутати міськради сьогодні проголосували за зміни до бюджету для виділення додаткових коштів, щоб закупити 20 апаратів штучної вентиляції легень. За словами начальника відділу охорони здоров'я міськради Василя Решетаря, зараз в Ужгороді 4 таких апарати. Закупівлю 20 апаратів штучної вентиляції легенів. При тому з розрахунку на те, що майже дві третини із них – це апарати експертного класу, котрі самі регулюють частоту, інтенсивність і так далі тої штучної вентиляції легенів. Це фактично для лікування, якщо такі будуть пацієнтів, які будуть перебувати в наших медичних закладах. І ці апарати для штучної вентиляції легенів, вони залишаться і в наших медичних закладах подальшому. Це не одноразове використання. Вчора ми провели перемовини, підписали попередні угоди з поставщиками такого обладнання. І сьогодні, до речі, Кабінет міністрів України прийняв рішення про спрощення процедури закупівлі таких препаратів медичного характеру, тому ми надіємося, що це буде за спрощену процедуру і швидкими темпами нам вдасться це зробити. Нагадую, 174 дихальні апарати є в Закарпатській області. Про це вчора повідомила директорка департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. За її словами, Міністерство охорони здоров'я має закупити апарати для штучної вентиляції легень для Закарпаття. 10 мільйонів гривень на закупівлю медобладнання виділили з бюджету Мукачева сьогодні на позачерговій сесії міської ради. Про це повідомив міський голова Андрій Балога. Також, за його словами, для медзакладів міста придбають 4 апарати штучної вентиляції легень. Ще 3 передадуть із Міністерства охорони здоров'я. Наразі в медичних закладах є 9 таких апаратів. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 19:00.